Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події середи від наших журналістів дивіться далі у випуску. В Україні черговий антирекорд. За останню добу захворіли майже 2,5 тисячі осіб, з них 133 дитини та 136 медичних працівників. Ушпиталили 445 недужих, 51 людина померла. Одужали 1015 пацієнтів. Про це на традиційному брифінгу повідомив очільник МОЗ України Максим Степанов. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Харківській області, Львівській, Одеській, Тернопільській, Рівненській та Івано-Франківській областях. У нас тут чергові антирекорди щодо кількості захворюваних. Це 2495 осіб, які захворіли на COVID-19. В нас збільшується кількість зайнятих ліжок, які відведені під лікування хворих на COVID-19. Навіть виділивши 36 тисяч ліжок, які на сьогоднішній день є або вже задіяні, або стоять в резерві. Ми практично кожного дня вводимо нові лікарні, тому що в нас по деяких регіонах дуже сильно зростає кількість людей, які госпіталізовані. Загалом на сьогоднішній день зайнято вже в нас 44% ліжок. Зростає захворюваність і на Дніпропетровщині. За добу в регіоні виявили 56 випадків коронавірусу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі – 39 людей. Діагностували ковід також у мешканців Кривогорогу, Павлограда, Кам'янського, Новомосковська, у Верхньодніпровському, Дніпровському, П'ятихатському, Синельниківському та Царичанському районах. В той же час за попередню добу хворобу подолали 20 осіб. Загалом, з початку епідемії в області зареєстрували 2454 випадки COVID-19. Половина вже одужали. Нові пішохідні та транспортні світлофори, голосовий супровід і оновлена розмітка дороги. У Кам'янському на одному з найнебезпечніших перехресть міста встановлюють новий світлофорний об'єкт. Це дозволить скоротити кількість аварій і розвантажити цю транспортну розв'язку, кажуть у міськраді. Спорудження нового світлофорного комплексу бачила і Вікторія Вахрушина. Новий світлофорний об'єкт почали встановлювати на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Тараса Шевченка у Кам'янському. Це одне з найнебезпечніших місць. Комплекс включатиме 14 транспортних та 12 пішохідних світлофорів. А безперешкодний рух трамваїв, що рухається вгору до готелю «Зоря», регулюватиме автоматичний трикольоровий ліхтар. Планують тут встановити і голосовий супровід, аби люди з вадами зору могли безпечно перетинати вулицю. За останнє час ми встановили 3 світлофорних об'єкти на найопасніших перекрестках в нашому місті. 2 на лівому берегу – це перекресток вулиці Єлизаветівської, проспекту Побєди, а також перекресток проспекту Металургів і вулиці Героїв АТО. І в минулому році встановили світлофор на одному з найопасніших перекрестків – це перекресток проспекту Свободи і проспекту Аношкіна. На зараз у нас залишився найтяжчий по транспортному рухові перекресток – це перекресток проспекту Тараса Шевченка і проспекту Аношкіна. Місцеві мешканці таким перетворенням радіють. Говорять, раніше перетинати вулицю в цьому місці було дуже небезпечно. Надто швидкісний рух і величезний автомобільний трафік. Дуже важливо. Ну чому? Чому? Безпечність. Прежде всього. Чи потрібен тут світлофор? Да. Перекресток дуже напружений. Набагато буде краще і для водіїв, і для простих пересічних громадян. Набагато легше буде. Я думаю, процентів на 90 зменшиться ДТП. Нормально. Здесь найбільше аварій, найопасніший часок. Думаю, нужен. Встановлюючи світлофор на перетині вулиць, комунальники також зроблять нову розмітку на автошляху та встановлять нові дорожні знаки, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради. В наступному році, можливо, будемо розширяти проїжджу частину зі сторони проспекту Аношкіна і зі сторони моста з'їзд на вулицю Тараса Шевченка. Світлофорний комплекс на перетині вулиці Тараса Шевченка та проспекту Аношкіна встановлюють коштом міського бюджету. Завершити всі роботи планують вже за місяць. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Поліцейські Кривого Рогу затримали членів злочинної групи, які викрадали з території промислового підприємства метал, паливно-мастильні матеріали, кабельно-провідникову продукцію. За інформацією поліції, у складі групи були семеро людей. Їх ролі були чітко розподілені. Один керував, інші працювали водіями та вантажниками. А ще 33-річний організатор угруповання завербував у помічники працівника підприємства. Саме він координував дії крадіїв, направляючи патрулі в інші місця, щоб спільники могли безперешкодно потрапляти на комбінат та скоювати крадіжки. Під час обшуків на підприємстві поліцейські вилучили залізничні накладки, майже півтонни дизельного палива, вантажні та легкові автомобілі, кабельно-провідникову продукцію, а також газові балони, різаки, промислові ножиці та інші засоби для демонтажу металевих конструкцій. Наразі всі фігуранти справи затримані. Поліція порушила кримінальне провадження. Випав з маршрутки. У Дніпрі пасажир випав із салону маршрутки на повному ходу. Це сталося у промзоні в районі заводу «Дніпроважмаш». Відео інциденту оприлюднили у соціальних мережах. Маршрутка номер 156А рухалась у напрямку проспекту Свободи. На повороті з неї випав чоловік. На щастя, чоловік відбувся переляком. Після падіння він піднявся, узяв свої речі та пішов далі. Поїхала далі і маршрутка. Місце релаксу та здоров'я. У селищі Стрілковому на Херсонщині відкрився новий термальний комплекс «Арабатські терми». В одному місці декілька унікальних джерел насичують енергію гарячі ключі, які б'ють з-під землі. Життєдайну силу дарують ванни з блакитною глиною озера Сиваш. А в єдиному на Арабатській косі гліцериновому озері вік починає зворотній відлік. Це тільки початок, кажуть українські інвестори, які взялися за розвиток курортної зони. Обіцяють, незабаром облаштують басейни з артезіанською водою, озера з мінералізованою ропою, локації для спорту та відпочинку. Про животворність Арабатських терм – далі у сюжеті. Комфортний клімат, чисте повітря, цілюще море. Аби відчути це, не обов'язково їхати на світові курорти. Усе під боком – на Херсонщині, у селі Стрілковому. Катерина в серце українського термального курорту приїхала з Кременчука. Перше, що зробила, намастилася блакитною глиною з озера Сиваш. Сподівається на гарний косметичний ефект. Перше на цьому курорті і приємне здивування. Дуже подобається. Гарні озера були на гліцеріновому, на рожевому. Сиваш зараз, приймаємо процедури, йодобромні ванни, тобто все супер. Медики кажуть, у глині чи не вся таблиця Менделєєва. Від мінеральних солей до мікроелементів. Вона і протизапальна, і бактерицидна. За цілющістю не поступається Ізраїльському мертвому морю, говорить одеситка Світлана. Приємно, не щипає, красоту дає. Утром встаєш, воно чувствується, що воно дійсно пройшов якийсь курс, як будто лічення. Закріпити лікувальний курс можна у гліцериновому озері. Воно через кілька метрів. Вода солонкувата на присмак і м'яка на дотик. Усе через велику кількість в ній мінеральних речовин та природних олій. Із цих озер дуже прекрасно. От виходиш, тіло наче дуже прекрасне, наче у младенця. Животворна вода і в цьому басейні. Джерело б'є з глибини понад 1500 метрів. Температура на виході майже 70 градусів. У термальній воді – калій, магній, йод, бром. Ці елементи виводять шлаки, посилюють кровотік, прискорюють обмінні процеси, загоюють рани. Мені дуже болять ноги, і я вихожу, і ліжу я себе внушила, як будто би я ласточка. Відчуття свободи дарує й каскадний душ. Гідромасаж позитивно позначається на самопочутті та шкірі, діляться курортники. Водичка тепла, тиск сильний, взагалі масаж сапоровий. Масажує і шию класно, і спину, враження супер взагалі. Цей спектр оздоровчих процедур доступний в Арабатських термах. Відкривали комплекс зі співами та танцями. Виріс спа-комплекс з нічого за лічені місяці. У найвужчому місці Арабатської стрілки, де пляжна зона Азовського моря і озера Сиваш підходять близько одна до одної. Ризикнули вкласти в розвиток Приазов'я українські інвестори. Тут нічого не було, було болото, скажімо так. І було одно небольшое, скажімо, зовсім озеро, і гліцеринове. Зараз гліцеринове озеро і второе не увеличені 2,5 рази і почищені. Появився гарячий істочник.
И появилось два соленых озера. Причем произведена рекультивация и подготовка всей площадки. Вы видите на сегодняшний день, как болото превратилось, скажем, в прекрасную территорию. Українським інвестиціям в розвиток вікових бальнеологічних традицій від місцевої влади – зелене світло. Раніше приїжджали різні люди і різні інвестори, смотрели, цокали і уїжджали. Вот. Араби приїжджали інші іностранці. Ну, я в них не вірю, тому що їм би свої проблеми розібрати. А вот когда приезжают украинцы и видят здесь то, чего нет в других местах, начинают вкладывать деньги, как здесь, то это просто здорово. Курортну місцину планують розвивати. Незабаром тут з'являться басейни з артезіанською водою, озера з мінералізованою ропою, водолікарня, зони для відпочинку. Правильно наносити цілющі грязі допомагатимуть медики. Як на Мальдівах будемо жити тепер? Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому це всі новини. Бажаю вам міцного здоров'я. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!